Замість шкільних стін – простір джунглів. В Еквадорі запроваджується новий освітній підхід. Раз на тиждень учні замість звичайних занять вирушають до сельви. Як проходять уроки на природі, розкаже Ольга Жидецька. Жителі селища на околиці столиці Еквадору Кіто саме виряджають дітей на навчання. Сьогодні той день, коли малече поспішає на уроки з неабияким натхненням, адже проводитимуть їх не в задушливих класах, а під кронами величезних сейб. Раз на тиждень кожен клас початкової ланки вирушає в джунглі, де вчителі наочно демонструють дітлахам вивчене на уроках природознавства. Коли дитина на природі, її розум і дух відкриті й ідеально налаштовані на навчання. Коли ж ти в чотирьох стінах класної кімнати, то підсвідомо відчуваєш страх, скутість, стрес і гірше сприймаєш інформацію. На уроках у лісовій школі показують, які дари тропічного лісу їстівні, а які отруйні. Вчать виживати у джунглях. А головне – любити свій неймовірний і такий багатий на природні дива край. Вчителі успіхами своїх вихованців задоволені, тож пропонують і надалі розширювати освітні горизонти. Нам в Еквадорі потрібні й інші освітні ініціативи – влаштовувати дні відкритих дверей, залучати нові кадри. Є так багато місць, які варто використовувати для навчання. Що вже казати про захват учнів від лісової школи? Адже засвоювати навчальний матеріал тут їм дозволяють в поєднанні з улюбленими дитячими розвагами. Батьки таку ініціативу підтримують. Думаю, це чудова ідея. Мій син не лише вивчає математику чи англійську, а ще й дізнається, як збирати врожай і берегти природу. Майже половина Еквадору вкрита густими тропічними лісами Амазонії. Екологи називають їх зеленими легенями планети. Нині ці правічні джунглі потерпають від нищівної діяльності людини. Педагоги ж лісової школи сподіваються, що їхні учні подорослішають і знайдуть спосіб вберегти сельву, яка стала для них і справжнім другом, і домівкою, і альма-матер. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер».